Дешевий газ для населення і навіть по 3 гривні за кубометр, обіцяє Юлія Тимошенко. Щоправда, після ухвалення зареєстрованого батьківщиною законопроекту. Це шанс для народу, зазначила лідерка батьківщини і водночас звинуватила посадовців в тому, що вони намагаються нажитися на українцях. То про що мовиться у законопроекті та чи направду 3 гривні – близька реальність? Вартість кубометру газу для населення не повинна перевищувати 3 гривень. Саме таку ціну на блакитне паливо встановлює розроблений батьківщиною законопроект, на терміновому ухваленні якого наполягає команда Юлії Тимошенко. Документ скеровує на потреби родин газ вітчизняного видобутку та газ із підземних сховищ. Це дозволить здешевити тарифи більш як вдвічі та зняти напругу у суспільстві. Ми закликаємо прийняти закон, який чітко пропише 30% рентабельності національного видобутку газу і віддати людям, і в газ в газових сховищах плюс ПДВ транспортування віддати людям. Це максимум 3 тисячі гривень, а не 7 за тисячу кубічних метрів. Треба це робити негайно. Влітку до підземних сховищ було закачано рекордні 28 мільярдів кубів газу за ціною у 3 гривні, пояснює Юлія Тимошенко. Приблизно такою ж є собівартість палива, яке видобувається в Україні. Людям його продають по 7 гривень, наживаючи на найбільш незахищених. Саме ця несправедливість і виводить тисячі обурених громадян на мітинги по всій країні і змушує сотні місцевих рад підтримувати вимогу батьківщини дати людям чесні тарифи. Немає ніякого ринку, існує монополія і корумпована ціна на тепло, на газ, на електроенергію, яка виставлена в ручному режимі. З цим треба покінчити. Або діючий президент, уряд, парламент всім покінчать самі, або люди примусять покінчити з цією корупцією. У компетентних та своєчасних реакціях батьківщини на проблеми країни люди бачать реальну альтернативу безпорадності влади. А в Юлії Тимошенко, яка єдина має покрокову стратегію дій, найбільш підходящого нині кандидата на посаду прем'єра, констатують експерти. Саме цим варто пояснювати невпинне зростання рейтингів команди екс-прем'єрки, яка вже випереджає президентську партію. Суспільство дедалі дужче розчаровується некомпетентністю нових облич та покладає щодень більше сподівань на досвід та професіоналізм Юлії Тимошенко.